Ну що ж, як і обіцяли, переходимо до такої знайомої для більшості і болючої, на жаль, теми, як хропіння. І у нас в студії вже раді вам представити Тетяну Ємець, лікарку-отоларингологиню Київської міської клінічної лікарні номер 12. Доброго ранку, Доброго Тетяно. ранку. Дуже вітаємо вас у нашій студії. Завжди приємно. Ви така усміхнена, просто як сонечко зайшли до нас. Так нам приємно. Це взаємно. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальна взагалі тема хропіння? Взагалі тема хропіння, вона недооцінюється суспільством. Дуже багато анекдотів на цю тему, але ця тема дуже болюча, оскільки по статистиці близько 150 тисяч на рік вмирає від апної, раптового апної у сні. Серйозна тема. Я думаю, що дійсно більшість із нас, дорогі глядачі, стикалися з цією проблемою. Ми опитали українців, перехожих серед наших громадян, чи стикалися вони з такою проблемою і чи можна, на їхню думку, побороти хропіння, які народні методи існують. Давайте послухаємо в опитуванні, після цього будемо предметно говорити на цю тему. Я не зустрічала, але знаю, що якщо спати в якихось позах, то можна справитися з цим. Ой, зустрічалася, і в мене чоловік храпить, і дуже храпить. Деякі скажуть, що є засоби, підв'язування, шарик якийсь класти чи тенісний м'ячик на спину, щоб не лягав. Я весь час його будила. Ну, це послаблення м'язів в роті, виходить, це хропіння. Я думаю, що це треба якісь спеціалісти більше, щоб робити якусь зарядку, підтягування. Ну, таке, тому що хропіння може визивати або послаблення мишць, або деякий варіант захворювання. Треба до лікаря. Зустрічалася, у мене папа хропе дуже сильно, гучно. Ну, це лікувати потрібно, а так побороти просто так самому – ні. Тому що це теж захворювання. Ну що ж, почули все, що думають наші українці. Добре, що не почули хропіння тут у нас у етері. Пані Тетяно, тепер хочеться у вас розпитати, все, як сказав мій колега Іван, предметно. Що ж це таке хропіння саме з фізіологічної точки зору? Як цей процес відбувається? Що там заважає чи не заважає? Розкажіть нам, будь ласка. Взагалі хропіння – це нічне жахіття. Воно виникає близько у половини відсотка населення чоловічого і третини відсотка населення жіночого. Взагалі, хропіння – це виникає внаслідок вібрацій м'яких тканин верхніх дихальних шляхів, внаслідок опору, який виникає через проходження повітря через них. Ну от ми знаємо, що точно страждають ті, хто знаходяться поруч із людиною, яка хропить, тому що це дуже гучно, дуже заважає спати. Чи впливає це якось негативно на саму людину, в якої храп? Звичайно. Яким чином? Взагалі у хропунів, так ми будемо їх сьогодні називати, ризик раптової смерті дуже високий, тому що у хропунів це артеріальна гіпертензія, цукровий діабет внаслідок порушення обміну речовин розвивається, інсульти, інфаркти. Це все може виникнути у хропуна, який не а спати їм заважає свій же храп? Звичайно. Оскільки людина спить, під час сну, з фізіологічної точки зору, у нормальної людини відбувається 5 разів апної, тобто зупинка дихання під час сну. У хропунів це до 500 разів за ніч. І тому це впливає, звичайно, на насичення головного мозку киснем. Дуже. Це просто серйозна проблема. Мені здається, що вона однозначно недооцінена. А чи можна вилікувати ось такий стан? Які існують взагалі методики лікування і до якого спеціаліста звертатися? Так як я лор-спеціаліст, я розповім спочатку з приводу лор-патології. До храпу лор-патології призводить, по-перше, це викривлення носової переділка, поліпи, аденоїди, запалення слизової порожнини ротоглотки, це тонзиліти хронічні. Для того, щоб позбутися цього, потрібно обов'язково звернутися до лор-лікаря, який вам призначить КТ додаткових пазух носа. Також обов'язково звернутися до кардіолога, який вам призначить ЕКГ, коронарографію у випадку того, якщо це артеріальна гіпертензія, до ендокринолога з приводу патології щитовидної залози та цукрового діабету і надлишкової ваги.
Угу. А як щодо, ну ось не знаю, таких народних методів, коли, до прикладу, там я пам'ятаю, дідусь хропе і бабуся йому повернись на бочок, і він повертається і перестає хропіти. Якщо це працює, можна не звертатися до лікаря і просто собі спати або на боку, або на животі для того, щоб храп не виникав? Можливо, це називається так звана гігієна сну. Лікарі-сомнологи, вони призначають цю гігієну сну, тобто можна подушку піднімати вище, в залежності від ваги пацієнта. Якщо ж це зміна положення тіла і міняється від цього прохід повітря через носові всі дихальні шляхи, так, можна. Але якщо це впливає вже знов-таки на серце, на головний мозок, то обов'язково звернутися до лікарів-спеціалістів. Обов'язково з приводу гігієни сну, обов'язково спати в провітряному приміщенні, лягати в 10 годин, до 10-ї спати, і обов'язково вживати такий гормон, як мелатонін, не тільки як вітамін, а ще й їжу, яка має в собі мелатонін. Це індичка, горіхи, голландський сир, бринза – це всі продукти, які мають мелатонін. Дуже цікаво, пані Тетяно. А скажіть, будь ласка, чи можна уникнути взагалі храпу, і люди з якими проблемами зі здоров'ям будуть частіше хропіти? Це люди, які мають надлишкову вагу, які мають цукровий діабет, патології щитовидної залози, патологію підшлункової залози, і люди, які мають патологію ЛОР. Це викривлення, я вже вам казала, викривлення носової переділки, хронічні риніти, хронічні тонзиліти, аденоїдіти, поліпоз. Це всі люди, які є в групі ризику з приводу храпу. Угу. От ви на самому початку, коли до нас зайшли, сказали, що є проблема, від якої велика смертність, я забув, як вона називається. Апноя, так? Зупинка дихання. Так, і власне, чи є якісь методи ще вдома? Я знаю, що є якісь маски, через які пацієнти дихають. Чи це допомагає? Наскільки це ефективно? Коли це вже діагностована патологія, то взагалі направляються до лікаря-сомнолога. І є така маска, СІПАП-маска, яка надівається на ніс і верхню щелепу, і пацієнт дихає направленим потоком кисню. Тобто до дихальних шляхів потрапляє кисневий поток і розслабляє при цьому м'язи ротоглотки, і пацієнт не хропить. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, я знаю, що є ще лор-операція, коли на м'якому небі відрізають чи вуздечку, чи як називається оцей такий язичок. Чи допомагає така операція теж людям позбавитись храпу? Це патологія називається нависанням язичка м'якого піднебіння. Ця патологія виникає також у людей, які мають або наслідковий зв'язок, або це надлишкову вагу, і це називається овалопластика, якщо підтягується язичок м'якого піднебіння. І це теж сприяє тому, що після того людина перестає хропіти? Так, так. Цікаво. Ох, скільки методів. У мене, знаєте, ще один залишився, як в фільмах показують, коли защіпку на ніса, на нос надягають, щоб людина не хропіла, але вона хоп, і відлітає. Так, що ж, дорогі друзі, дуже серйозна тема. Впевнені, що більшість із нас стикалися так чи інакше із цією проблемою, або наші близькі, або ми самі. Ви почули від нашого експерта сьогодні, лікарки-отоларингологині Тетяни Ємець, причини виникнення хропіння, власне, як воно лікується, як йому запобігти. Якщо у вас ця проблема є, не зволікайте, звертайтесь до лікарів для того, щоб бути здоровими і щасливими і вам, і тим, хто вас оточує. Зараз у нас прогноз погоди на телеканалі Надія. Залишайтеся з нами. Ранок Надії.